Президент, відповідно до своїх конституційних повноважень, запропонував, і Рада національної безпеки і оборони йому запропонувала, президент запропонував Верховній Раді України запровадити правовий режим надзвичайного стану. Цей режим передбачає певні обмеження, сутність яких закріплена в цьому указі. Чому це важливо? Тому що це вимога і закону про правовий режим надзвичайного стану, і це вимога міжнародних документів, оскільки одразу після того, як буде введено правовий режим, необхідно поінформувати членів Організації Об'єднаних Націй, Генеральну асамблею через секретаря Організації Об'єднаних Націй, які саме обмеження вводяться і на який строк вводять ці обмеження. Законом про правовий режим надзвичайного стану передбачено цілу низку обмежень, частина з яких зазначена в указі президента. Мова йде про особливий порядок в'їзду-виїзду з території, де встановлено правовий режим особливого надзвичайного стану. Не припрошую, оскільки правовий режим надзвичайного стану. Дивіться, оскільки закон України про правовий режим надзвичайного стану передбачає, що він може вводитися на окремих територіях і на всій території України, то відповідно мають бути певні запобіжники для того, щоб унеможливити якісь поширення негативних наслідків чи на іншій території. Оскільки в даному випадку правовий режим цей надзвичайного стану введено на всій території України, то за законом і за указом президента передбачено особливий порядок в'їзду-виїзду. Що це означає? Це означає, що з території України може бути введено певні особливості виїзду. Про що мова йде? Мова йде про те, що військовозобов'язаним призовникам залишається без згоди центрів комплектування залишати територію або змінювати територію свого місця проживання. Тобто за кордон їм також відповідно буде заборонено виїзд. Також це дозволяє органам Державної прикордонної служби, Службі безпеки України обмежувати в'їзд на територію України тих осіб, в'їзд яких на територію України буде становити загрозу тим негативним наслідкам, заради уникнення яких буде введено даний правовий режим. Тобто це буде дуже швидко, мається на увазі, без особливих процедур. Це вже буде здійснюватися військовим командуванням Державної служби безпеки України, Державної прикордонної служби. Між обласне, між Є в дужках примітки «за потреби». Що це означає? Хто визначає цю потребу і яким чином далі ці пункти застосовуються? Це місцеві оці штаби будуть вирішувати? В кожній області за цим же указом президента створюються координаційні штаби, до складу яких входять всі представники всіх силових структур і представники місцевих органів державної виконавчої влади. Відповідно, якщо буде якась загроза більш реальна, буде прийнято рішення, наприклад, про обмеження руху транспортних засобів, про їх перевірку, про перевірку документів осіб тощо. Тобто це буде визначатися тими загрозами, які можуть перетворитися, скажімо так, з потенційні в реальні. На даний момент цей указ і рішення Верховної Ради, воно має на меті запобігти тим можливим загрозам, які вони на сьогодні день ще немає в усій території України, але вони, з точки зору тих подій, які ми зараз спостерігаємо, можуть мати місце. І в тому числі диверсійні якісь акти, в тому числі і розширення якихось, розпалювання якихось ворожнечі, в тому числі створення масових безпорядків тощо. Тому, відповідно, цим же указом пропонується обмежити право на страйк, обмежити право на мирні масові заходи тощо. Через хто входить між областями? За потреби може бути обмежено рух і між областями. А хто це буде визнавати? Зараз, що? Хто це буде визначати за областями? Тому що нема штабу між обласному регіоні. Дивіться, правовий режим надзвичайного стану за законом передбачає передачу відповідних функцій з прийняття рішень військовому командуванню і органам державної виконавчої влади. Відповідно, це рішення буде ухвалюватися або Кабінетом міністрів України, або відповідними обласними штабами координаційними за випадку виникнення таких обставин, які потребують такого реагування. Тобто це зроблено для того, щоб мали можливість дуже оперативно, без будь-яких завулікань і бюрократичних процедур, здійснювати ті заходи, які мінімізують будь-які загрози. Через хто в цих штабах буде? Отак от. В цих штабах, відповідно до указу президента, будуть входити керівники всіх силових структур. Тобто це керівники органів державної виконавчої влади, начальник обласного управління національної поліції, керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, представник Служби безпеки, як я сказав, військове командування, військових гарнізонів.
Що? Зараз не готовий сказати. Ну, органи місцевого самоврядування також будуть залучатися, звичайно, до координації дій. Ні, там, де за потреби, то це вводиться. Все решта робота ЗМІ. Також є пункт, дуже дивно. Там що... не робота ЗМІ, не зовсім коректно. Там заборона поширення інформаційних, агітаційних певних там матеріалів тощо. Там ще про телерадіоком. Регулювання роботи цивільних теле- та радіоцентрів, заборона, я не знаю, який це пункт, дивіться, регулювання роботи цивільних теле- та радіоцентрів, заборона роботи аматорських радіо... Мова йде про те, що для того, щоб унеможливити координацію дій, наприклад, тих, хто має на меті якісь розпалювання ворожнечі або якісь масові безпорядки, може бути обмежено роботу радіопередаючих пристроїв. Тобто мова йде лише про те, що ті засоби зв'язку, які можуть бути використані для шкоди інтересам держави і суспільству, можуть бути обмежені в використанні. Це допускає закон про правовий режим надзвичайного стану. Мається на увазі ретрансляційні засоби, які дозволяють транслювати ті чи інші телерадіосигнали. Якщо канал, наприклад, там 10-й, в нас такого нема, транслює якісь агітаційні меседжі за Росію, чи як? Заборона на поширення агітаційних матеріалів, які сприяють тим негативним наслідкам, вона сама по собі є як одним із складових. А що має транслювати 10-й канал, щоб його прикрили? Я не думаю, що це... Те, що ви прочитали, є підставою для закриття роботи телерадіоканалів. Мається на увазі, що якщо якісь сепаратисти або якісь організовані групи осіб захочуть через різноманітні листівки, плакати чи там відео-аудіоролики поширювати, розпалювати, наприклад, міжнаціональну, етнічну, релігійну ворожнечу, то, звичайно, ці інформаційні ресурси будуть блокуватися. Тобто для каналів, для ЗМІ немає ніякого? Якщо засоби масової інформації не будуть порушувати ті обмеження, не будуть транслювати якісь сепаратистські або ті, які розпалюють ворожнечу матеріалу, то, звичайно, для них ніяких заходів припинення існування не буде вжито точно. А що командирським часом? Запальної зброї, боєприпасів, чи є обмеження цих прав, чи ні? І також щодо комендантської години, проясніть, в якому випадку може бути застосована? Комендантська година по своїй природі – це заборона перебування протягом певного часу, як правило, це нічний час, наприклад, там з 21 до 6 наступного ранку, за межами свого місця проживання, мається на увазі, за межами своєї оселі, своєї будівлі, без спеціального дозволу. Це комендантська година. Тобто для того, щоб, знову ж таки, не дозволяти якимось негативним, розвиватися негативним сценарієм, негативним наслідкам, це вводиться комендантська година за відповідними рішеннями.